Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні ми підведемо підсумки чергової сесії Одеської міськради. У мене в гостях депутат Одеської міськради Олександр Іваницький. Радий знову бачити вас у нашій студії. Добрий день! Головним питанням на цій сесії став черговий мільярдний кредит. На що його взяли і яка процентна ставка? Ну, кредит взяли Одеська міська рада. Взяла на проєкти розвитку і завершення тих проєктів, які були розпочаті в цьому році. Це відбудова, реконструкція дому Русова, це продовження програми реконструкції теплових мереж міста Одеси, це будівництво нової школи на посілку Котовського. Також були взяті гроші на, ну, ми плануємо брати гроші на ті програми, які сьогодні повністю і всецело залежать інфраструктура міста Одеси. Ці гроші підуть і на розвиток транспортної інфраструктури. Ну, це дуже важливий кредит, який саме важливе те, що сьогодні цей кредит буде братися в державному банку, по-перше. По-інше, цей кредит не в умовах його немає такої статті, як закладення якоїсь комунальної власності в забезпечення. І, по-друге, ставка кредитна буде нараховуватися тільки з того часу, як якась сума буде конкретно закриватися ті чи інші акти виконаних робіт. Тобі ж вся процентна ставка цілого кредиту буде відраховуватися тільки безпосередньо при потребі. Це вже другий кредит. Без цього кредиту можна було б обійтися? Ви знаєте, коли на цій темі починають спекулювати, ну, в будь-якому разі, якщо є така група людей, група і депутатів нашої міської ради, якщо ми не будемо брати кредити, це буде погано, що нашому місту не довіряють, да, що нашого міста нема кредитного рейтингу. І коли ми беремо кредити, це теж погано, тому що просто погано. Але весь світ, цивілізований світ, будь-який бізнес не може розвиватися, так як і місто, так як і сучасна інфраструктура міста, без залучення додаткових коштів, додаткових кредитів. І я, перш за все, буду підтримувати цю програму і надалі. Якщо сьогодні є можливості, фінансові можливості і економічний зріст безпосередньо в нашому місті, показує на все те, що сьогодні місто спокійно, без залучення додаткових запозичень, може цей кредит виплатити, погасити, і для цього немає ніякої проблеми для майна територіальної громади міста Одеси. Це дуже важливо. Весь світ живе частково, додає до своїх програм розвитку залучення кредитних коштів. Це нормальна світова практика. Також депутати знову виділили гроші на КП теплопостачання міста Одеси. Скільки на цей раз і на що підуть гроші? Ну, перш за все, я хотів би, щоб ми давали собі раду в тому, що з 2013 року ціна на природний газ збільшилася в 8,5 разів. І паралельно від тієї ж дати не змінювалася ціна на теплопостачання міста Одеси, на тепло, яке поступає в оселі одеситів. Тому перша проблема – це, звичайно, розриви. Розриви, фінансові розриви між обґрунтованою ціною на газ і фактичною тою ціною, яку сьогодні сплачують одесити. Будемо казати відверто, це пряме дотування міського бюджету, комунального підприємства міста Одеси, але не саме комунального підприємства міста Одеси, а дотування напряму одеситів. Тому зараз розробляються певні кроки по стабілізації роботи нашого комунального підприємства, тому що на сьогоднішній день ми починаємо розуміти, що та ситуація, яка склалася на комунальному підприємстві, вона загрожує стратегічному розвитку нашого міста. Тому що все, що ми розуміємо, і все, що ми робимо покроково, це і капітальна заміна, реконструкція теплових мереж. Сьогодні йде програма по ізоляції теплових мереж, по модернізації котлового оборудовання, котлового
Це все ті кроки, які допомагають нам зменшити наші збитки. І я дуже сподіваюся на те, що ми також на даній сесії прийняли програму енергозбереження, в якій буде покроково прописано наш план дій по виходу, по виводу цього підприємства із кризового становища. Ну, перший шаг, перший крок – це буде, звичайно, економічно обґрунтований тариф. Прийняття економічно обґрунтованих тарифів, які ми сьогодні отримуємо. От зараз ми отримали з 1 листопада чергове підвищення ціни на газ. А щоб було зрозуміло, 75% вартості тепла міста, ну і тепла в цілому, це вартість газу. Тому це проста арифметична формула. Ті дії, які ми зробили вже в цьому році, рік по тому, це заміна основних наших теплових мереж магістралей, вони нам сьогодні дають змогу казати про те, що ті кошти, які ми вклали в модернізацію цієї системи, вони мають повернутися до бюджету міста Одеси в розрізі 5 років. 5 років ми маємо повернути цю інвестицію. Це зменшення прямих втрат в тепломережах. Наскільки я зрозумію, мова не йде на розвитку підприємства як такого. Це підтримка його на плаву, так сказати. Перше питання – стабілізація роботи підприємства. І я дуже сподіваюся на те, що в 2019 році це буде перший рік, який не дозволить збільшити борг підприємства, який поступово дозволить нам погасити ту заборгованість, яка сьогодні є у підприємства перед НАК «Нафтогаз України» і перед всіма постачальниками газу. Зараз ми відкриваємо новий сучасний кол-центр підприємства теплопостачання міста Одеси. Наразі в нас в планах є, і ви знаєте про це, прийняття в комунальну власність теплоелектроцентралі міста Одеси. Це ті всі дії, які нам допоможуть сьогодні згуртувати і зібрати під одним дахом комунального підприємства теплостачання міста Одеси, як не тільки генерацію тепла, так і саме постачання і розрахунки за тепло. Ми повністю будемо нести відповідальність за наше комунальне підприємство і комунальне майно. Сьогодні дуже важливо те зрозуміти, що в цьому році, чому була така велика сума виділених коштів на комунальне підприємство ТГО, ми ще повернули комунальне майно, яке було в заставі з 2007 року. І була така неприємна ситуація, що ми могли втратити наше комунальне майно. А це наразі до 70% безпосередньо об'єктів, які належать комунальному підприємству. Також без обговорення були внесені зміни до міської цільової програми забезпечення житлом дітей без батьків. Трохи докладніше, що саме ухвалили депутати? Ну, це була особиста моя ініціатива, ініціатива нашої фракції. Завдячуючи тому, що в нас на сьогоднішній момент з'явився так званий маневровий фонд в місті Одесі. Дуже приємно бачити те, що він з'являється, тому що всі минулі роки цей маневровий фонд якимось цікавим, дивними рухами зникав із власності міста Одеси. Сьогодні цей маневровий фонд сформован, і за рахунок нього ми виділяємо 10 квартир дітям-сирітам, дітям, позбавленим батьківського піклування. І це перший такий серйозний крок по цієї програмі. Я думаю, що на кожній другій сесії ми будемо продовжувати цю програму. І я дуже сподіваюся на те, що місто Одеса за дуже короткий термін вийде на лідируючі позиції з цього питання. 10 квартир – це на рік? Це є на квартал? Є черга. І ми сьогодні зробили перший крок на подолання цієї черги. Це дуже важливий перший крок. Також дуже важливе питання – це перша сесія, на якій ми виділили землю воїнам АТО.
міста Одеса включилися в цю програму, і сьогодні теж 10 бійців отримали перші земельні участки. Це дуже гарно. Це дуже гарно, так. Також були внесені зміни до міської цільової програми номінування історичного надбання Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якого характеру були ці зміни? Ну, наскільки мені відомо, там було в рамках вже затвердженого фінансування, просто була проведена, так скажемо, перекидка коштів з одного об'єкта на інший. Але в цьому немає нічого екстраординарного, так скажемо, тому що є будинки, які потребують, по-перше, чергове реконструкцію, да, якісь дій по відновленню їх інфраструктури. Є ті об'єкти, які можуть почекати, тому це планова робота, вона не має під собою якоїсь такої кардинальної зміни в цілому по програмі. Дуже важливо те, що зараз теж можна казати про цю програму, як одну із частин цієї програми – це реконструкція дому Русова. Я так сподіваюся, що ви це питання подати, да, але це треба теж розглядати в ракурсі і фокусі першого питання – це кредита нашого ціномільярдного. Також це варто розглядати в рамках нашої програми ЮНЕСКО, затвердження і підтримки історичного ареалу нашого міста. Сьогодні ходять чутки і плітки по поводу того, що Верховний суд повернув цю будівлю у власність ОСББ. Але я з цим не погоджусь. Поки ми не бачили самого рішення, наші юристи не дають кінцевого трактування цього рішення. Але я хочу всіх одеситів заспокоїти, да, що незважаючи на те, як будуть далі просуватися ці юридичні аспекти, місто буде продовжувати проводити реконструкцію нашого культурної перлини, культурної перлини дому Русова. І я дуже сподіваюся, що так, як ми поставили перед собою плани на День міста, ми зробимо відкриття цього прекрасного дому. Гострі суперечки виникли, звичайно ж, і на земельних питаннях, а саме на проєкті передачі в оренду ділянки майна в 1,5 гектара на пляжі Отрада. Що це за земля? І кому її передали? Дивіться, в кожному такому, от вже в цьому питанні вже полягає якась, да, недовіра до того, коли ви сказали пляж Отрада, мене самому так трошки кинуло вже в якийсь холодний пот, да, і думаю, що ж там знову щось віддали, якийсь пляж відрізали. Я хочу ще раз, да, ще раз всіх заспокоїти. Це частина гідротехнічного споруди. Це так звана територія яхт-клубу, яка все життя це була закрита територія, це була зона обмеженого руху там. І, наскільки мені відомо, приватна компанія стала власником частини будівель цього об'єкту, і вона відводить під себе, відводить цю землю. По-перше, це обов'язково необхідно робити. І сьогодні ця частина програми, яку сьогодні місто займається, і місто дуже швидко рухається вперед в цьому питанні, це питання заключення договорів оренди по всіх територіях, які сьогодні, будемо так казати, не мають адміністрування, і з цих територій не поступають кошти в міський бюджет. Це дуже важлива стаття наповнення міського бюджету, і я сподіваюся на те, що наш департамент комунальної власності і надалі буде виявляти такі ділянки. Це стосується, дивіться, ну, це дуже таке, так скажемо, жваве питання у вас таке виникло, тому що ви сказали «пляж Отрада». Але ж ніхто не казав, скільки ще було договорів, які були в порядку денному цієї сесії, які стосувались і вулиці Промисловій, і вулиці Радісній. Це дуже далеко від побережжя. Але дивіться, питання там саме таке. Саме таке. Це колись, скажімо, покинуті бази, виробничі бази, складські бази, які не сплачували до місцевого бюджету кошти. І сьогодні є планова робота департаменту комунальної власності по виявленню несплатників податків. Це є пряма несплата податків до бюджету міста Одеси. І це питання дуже важливо стоїть і наряду з всіми об'єктами, незалежно якої форми власності, незалежно якого цільового призначення.
Ну, це питання виникло, по-перше, по тому, що одесити побоюються, скажімо так, що знов появиться багатоповерхівки, і це прибережна зона. Дивіться, я хочу, щоб ми з вами давали собі відповідальність кожному своєму слову, яке ми кажемо, да, і завдяки вашій студії нас чує громадськість міста Одеси. Я хочу, щоб всі зрозуміли чітко. Є процедури земельного законодавства, а є інший крок. Інший крок – це містобудівне законодавство. І в плані того, що зараз приймаються відводи земельних ділянок під договір оренди, чи це ніяким образом не стосується того, що там буде побудовано. В рамках прийнятого зонінгу, в рамках прийнятого допуску 100-метрової прибережної смуги є певні обмеження по експлуатації цієї земельної ділянки. І я надіюсь і сподіваюся на те, що наші архітектори і наше місто будівники, да, вони чітко будуть діяти в розрізі закону. Але ще раз хочу, щоб ці питання було зрозуміло, що ці питання ніяк не можуть бути спільними і видаватися як за одну за рішення одного питання. Земля – це земля, будівництво – це будівництво. Це інший аспект. Крім цього, депутати проголосували і за ліквідацію легендарної газети «Деський вісник». Чому було прийнято таке рішення? Ну, наскільки мені зрозуміло, вона економічна була діяльність цієї газети, враховуючи те, що зараз світ дуже активно змінюється. Ми всі переходимо в електроди, носії, інтернет, Фейсбук. Я розумію так, що ця газета залишилась, ну так скажемо, по-перше, економічно необґрунтованою. Ну, да, економічно недоцільною. Ну, по-інше, мабуть, я думаю, це основне питання. Ну, ця газета була рупором думською. Може довольно... Знаєте, коли опоненти до влади, вони мають радіти тоді такій ситуації. Але ну, я не бачу, не чую того, що хтось... зараз подається опонентами влади, що влада закрила свій рупор. Ну, це якось нелогічно, да? Як мінімум звучить. Ну, да, влада закрила свій рупор. Значить, на те є якісь підґрунтя. Наступне питання теж доволі гостре. Що стосується пропозиції деяких депутатів про викуп у приватної особи в комунальну власність літнього театру? Як ви ставитеся до такої ініціативи? Дивіться, я ставлюся дуже обережно в якому плані. Перш за все має бути по закону. Є закон України, і ми всі маємо виконувати основні статті закону України. Все те, що подається в частині того, що хто там хоче побудувати чи не побудувати, я особисто проти того, щоб там будувалось щось таке, що не буде відповідати основної, так скажемо, функціоналу цієї території, яка була колись ще подарована Дерибасом нашому прекрасному місту, нашому чудовому місту. Тому всі питання, які можуть стосуватися викупу чи не викупу, чи передачі, чи оренди, я хочу задати одне питання. Яким чином буде обраховуватися, або як буде здійснюватися цей договір купівлі-продажу? Ну, якщо це буде ситуація краян номер два, да, ну, я більш ніж перший, хто буду казати меру і просити мера цього не робити, тому що сьогодні нема критеріїв, як правильно оцінити цю споруду. Якщо завтра власник прийде і скаже, я хочу 10 мільйонів, це його право, він власник цього об'єкту. Колись цей об'єкт був проданий обласною радою у 2003 році, був проданий приватній особі, приватному підприємству. Для того, щоб приватне підприємство в даному випадку забажало його комусь передати чи продати, воно має отримати розумну і економічно вигідну для нього ціну. Але ця економічно вигідна для нього ціна може бути кимось, по першу чергу, нашими правоохоронними органами,
трошки, ну, істолковано трошки в іншому сенсі. Да? Угу. І в кримінальному провадженні з'явиться якесь нове діло, яке, ну, не має якоїсь, я думаю, такої бажання, я сподіваюся, ні у мера, ні у міської ради цим, як говориться, ще раз займатися. Одна ініціатива вже була, інша ініціатива може бути, так скажемо, теж неоднозначною. Тому я за те, щоб ця територія була територією літнього театру, ця право приватної власності в нас захищено законом України. Якщо в нас з'явиться, у міста з'явиться другий Дерибас і забажає передати місту Одеси цю ділянку, цю споруду, я буду завжди радий прийняти як депутат, як одесит, прийняти цю ділянку до власності міста Одеси, територіальної громади міста Одеси. Але все, ще раз наголошую на тому, що все має бути в рамках закону. Ну, в цілому, як ви оцінюєте цю сесію? Ну, це була робоча сесія. На цій сесії не було чогось такого, ну, як скажемо, екстраординарного, да, такого гарячого. Да, ну, достатньо така, ну, десь нудна сесія була, вона 6 годин йшла перший раз. Не підтримали нашу ініціативу не проводити перерву. Перший раз депутати вдруг забажали зробити перерву. Відпочивати. Да, відпочивати. Ну, нас не вистачило, у нас було всього 25 осіб, які проголосували за продовження сесії. Ну, але такі, чисто кажучи, так скажемо, це така сесія, яка повністю відповідає поняттю осінньої сесії, перед останньою сесією цього року. Тому нічого такого екстраординарного не відбулося. Що ж, дякую вам, що прийшли до нас. З вами, шановні телеглядачі, ми прощаємося. Залишайтеся на телеканалі Медіа Інформ і до зустрічі.